З кожним роком Київ все більше і більше розвивається. І якби ми перенеслись хоча б на 200 років назад, ми б його просто не впізнали. Навколо ліси та річки. Але з часом все це вкрилось бетоном. І мало хто здогадується, що під цими вулицями вирує справжнє життя. Щороку столиця приймає близько 649 міліметрів опадів. І щоб по вулицях можна було спокійно пересуватися у дощ і ливень, під ними закладена система дощових колекторів, які відводять воду з доріг за межі міста. Сумарна протяжність цих тунелів може складати тисячі кілометрів. Якщо поглянути на карту одного з таких колекторів, то вона буде схожа на дерево. Ця система прорахована з інженерною точністю і водночас сформована природою. Бо колись на місці цих колекторів були цілі річки. Вода тисячоліттями прокладає собі шлях. Дощова вода починає свою подорож підземеллям з дощоприймача. Тут вона потрапляє до вузьких труб. У вузькотрубах потік води незначний, тому діаметр труби не більше 80 см. Далі діаметр труби поступово збільшується. Метрівка, 1,5 метри, 2 метри. Такі розміри в основному має типовий колектор Києва. Місцями вода виходить у цегляні тунелі. Ця річка протікає під історичною частиною міста. Таких місць стає все менше і менше. Через свою особливу атмосферу цей старовинний тунель привертає до себе увагу міських підземних дослідників – дігерів. Річки почали закопувати під землю приблизно всередині 19 століття. Отже, ці підземні споруди несуть на собі риси архітектури того часу. До того ж, оскільки тоді це були досить унікальні споруди, ніхто такого досі не будував, до інженерного нагляду над будівництвом колекторів долучали відомих київських архітекторів, наприклад, Ніколаєва або навіть Городецького. Саме тому ці колектори мають таку саму історичну цінність, як, наприклад, будівля Нацбанку, але більшість киян навіть не здогадується про існування таких об'єктів. При будівництві тунель створила людина. А з часом природа додала сюди свої барви. Тут вода, насичена мінералами, виліплює свої химерні скульптури із найрізноманітнішою палітрою кольорів.
Чимало дігерів заплатили життям за свою любов до підземних пейзажів. Якщо не поважати правила підземки, сформовані часом, це місце тебе знищить. Головне правило – не ходити до колектора в дощ. У ливень колектор заповнюється водою на максимум, але небезпечним є заповнення вже наполовину. Адже напір води настільки потужний, що може рухати бетонні блоки та виривати металеві драбини. Саме під час дощу відбуваються обвали та просадки колекторів. Особливо небезпечними є тимчасові літні зливи, які неможливо передбачити. Адже коли вулицями плавають автомобілі, що вже говорити про підземелля? Найнебезпечнішим явищем є колекторна хвиля. Вона утворюється через прорив сміттєвих дамб, що нагромаджуються в колекторі з часом. Під час такої хвилі рівень води в колекторі піднімається різко, і тоді часу на евакуацію зовсім немає. Але, на щастя, хвилі трапляються дуже рідко. І це не просто так. Колектор спеціально сконструйований для ефективного відведення поверхневих вод та створення потужного напору води. Більшість тунельних конструкцій мають спеціальну форму, яка створює тиск у нижній частині колектору, щоб вимити мул та сміття, яке може заважати руху води. Проте з часом в колекторі утворювались місця, де осідають цілі історичні пласти. У 19 столітті сюди скидали відходи з промислової зони. Підкови, інструменти, гарматні ядра, чого тут тільки немає. Ми навіть не помітимо, як у нас може щось випасти з кишені, а згодом, пройшовши через дощоприймач, осісти на дні підземної річки та стати частиною тутешнього музею. Підземля – досить цікаве місце. Тут інколи випадають знахідки досить неординарні. Я один раз знайшов USB-флешку, яка навіть виявилася працюючою. Іншого разу я знайшов утоплений в калюжі трубі телефон, з якого я також витягнув флеш-карточку, злив з неї фотографії. На одній з фото я знайшов квиток на потяг з ім'ям, прізвищем дівчини, і потім знайшов за цими даними її. Тоді вже зміг з нею зв'язатися. Я їй вислав одну з фото зі словом «Привіт». Це було таке перше здивування. Потім я просто зустрівся і передав їй цю, власне, загублену флешку. Єдине живе, що лишилося від цього телефону. Іноді річки виглядають із підземних лабіринтів та дають життя всьому живому. Приблизно так вони виглядали до того, як їх взяли в колектор. Тварини п'ють воду звідси. Бувало, що у колекторах траплялася риба, що запливала через водоспуск із малих озер. Зараз міські річки, м'яко кажучи, не найсприятливіше місце для життя. Але їх поява все ж пішла декому на користь. Це рафідофориди – найпоширеніша форма підземного життя. Якщо на входах до колекторів ще є різноманіття, то в глибинах живуть лише вони. Пристосованість до підземного життя закладена в них природою. Їхні вуса дозволяють орієнтуватися в суцільній темряві. Дуже часто підземні дослідники зустрічають цілі колонії цих дивних створінь. Так склалось, що Київ збудований на досить складному рельєфі, який має здатність розповзатись. Особливо це актуально зараз, під час активної забудови центральної частини міста. Багатоповерхові будівлі створюють тиск на водонасичені ґрунти.
це може призвести до сувів та інших неприємних наслідків. Щоб забезпечити стійкість в ґрунтах, були споруджені дренажні штольні. Вони вбирають воду зі схилів та відводять її у Дніпро або до дощових колекторів. Колись тут протікала чиста ґрунтова вода. Зараз стан підземних річок критичний. Якщо у верхів'ях вода відносно чиста, то нижче тисячі незаконних каналізаційних врізок зливають нечистоти прямісінько у колектор. Ці нечистоти змішуються з водою та без жодної фільтрації потрапляють у Дніпро. Одною з проблем колекторів річок є нелегальне підключення абонентів. Наприклад, врізки побутової каналізації в зливоприймачі. Першою проблемою, звісно, є екологія. Води з зливоприймачів потрапляють в річки без очистки, наприклад, в Либідь, а з Либіді в Дніпро. Тому фекалії з врізок каналізації так само потечуть на наші з вами пляжі. Інша проблема інженерна. Зливова каналізація не пристосована до відведення побутових стоків, які більш хімічно агресивні. Тому підключення таких врізок в великій кількості призводить до швидкого виходу колектора з ладу та його зносу. Підземні річки Києва долають непростий та заплутаний шлях, впадаючи з одної річки в іншу. Але згодом всі вони впадають у Дніпро. Підземний лабіринт пройдено. Вода вирвалась на волю. Але те, що вона принесе, залежить від нас.